Слід сказати, що підтримка дебатів дуже висока. 74% відповіли, що дебати потрібні, причому 44% обов'язково і ще 30% бажано. Зовсім не потрібно 18%. Причому, якщо брати, скажімо, тих, хто збирався брати участь і не збирався, то серед тих, хто збирався брати участь у виборів, цей відсоток ще вищий. Тепер, чи будуть ці дебати дивитися? 42% відповіли, що будуть дивитися у будь-якому разі, ще 31%, якщо вони будуть цікавими і змістованими. Зовсім не збираються дивитися дебати 21%. Тобто бачимо, що це не лише формальна вимога будь-яких демократичних виборів. Ми знаємо, що в будь-якій країні, якщо вибори демократичні, то дебати обов'язково. Ми питали, які теми дебатів були б найбільш цікавими. Тут був довгий список. Ви можете подивитися, треба було виділити 5 найбільш важливих тем, тому що часу для проведення дебатів не так же і багато. Перше – це як досягти миру на Донбасі, як домогтися звільнення окупованих територій – 42%, як подолати корупцію в Україні – 40%, як домогтися зростання економіки – 40%, програма розвитку України на всі роки свого президентства – 39%, і ті проблеми, які будуть кандидат президенти вирішувати в першу чергу, бачите, що перед першим туром ще спитали, наскільки виборці знають пропозиції кандидатів, за яких вони будуть голосувати. І ми бачимо, ви побачите, що, я розумію, що виборці Порошенка краще знають, тому що він 5 років був президентом. Виборці Зеленського, дуже, дуже важливі проблеми не знають, тому мені здається, що це зрозуміло, тому мені здається, що його участь у дебатах особливо важлива. Наприклад, чи відомі вам пропозиції обраного на даний момент вами кандидата в президенти щодо оборонної реформи та реформи в Збройних силах. Серед виборців Порошенка знають про це 48%, серед виборців Володимира Зеленського 10%. Тому я вважаю, що дуже важливо, щоб виборці уяснили собі пропозиції і обох кандидатів, тому що по деяких реформах, наприклад, що стосується кадрових призначень, то однаково мало знають.